У нас насправді є Донецька обласна телерадіокампанія, є Радіо Свободи, є Донецьке громадське телебачення, яке робить такі репортажі, навіть інколи вставляючи слова Захарченка, пряму мову Захарченка. Тобто в нас є матеріали звідти, і ми бачимо, що там відбувається. Передачі Радіо Свободи, мені здається, є і на вашому каналі, і на Еспресо, і на Донецькій обласної телерадіокампанії. Але це радше винятки, ніж правило. Тобто більшість питання про наявність, справа чи... Що ми не можемо гарантувати українським журналістам безпеку на цих територіях. Ми просимо іноземних журналістів обов'язково там бути, щоб давати репортажі. І є частина таких репортажів, які вони знімають, наприклад, показують мені і кажуть, що, на жаль, ми не можемо поставити це в наш міжнародний ефір, тому що ну, там відверта російська армія, російські військові, російська зброя. І вони їм сказали, що якщо ви це покажете, там ваші люди не зможуть тут працювати. Тобто, одночасно там відбувається і дуже сильний тиск на ЗМІ. У нас майже половина всіх випадків порушення прав журналістів, вона саме на окупованих територіях Криму і Донбасу.